Завдяки ним ми зупинили російську агресію та забезпечили армію найнеобхіднішим, поки паркетні генерали набивали свої кишені. Солдати і волонтери ціною власного життя боронили країну, але як тільки тема війни відійшла на другий план, забули і про солдат, і про волонтерів. Навіть президент Порошенко у своїй промові до армії сказав, що зміг би обійтися і без них. Але це, схоже, неправда. Ми провели простенькі розрахунки і порівняли, як були б забезпечені українські вояки, якби не було волонтерської допомоги і наших з вами пожертв. Ось дивіться самі, як мав би виглядати солдат без волонтерської допомоги. Спочатку я забираю у нього автомат, потім каску, потім гранати. Я мав би ще забрати в нього бронежилет, але залишу його воювати з саперською лопаткою. Ось такі вони, солдати без волонтерської допомоги. У шаленому ритмі розваг пульсує нічний мегаполіс. У цей самий час десь там на фронті у смертоносному ритмі звучить прискорений пострілами та розривами снарядів пульс війни. Саме там, де панує смерть, поміж наших військових метушаться цивільні. Цивільні, від яких залежать сотні чи навіть тисячі життів. Ці відчайдухи – волонтери. Програма «Гроші» розкриває секрети, чому благодійники більше не потрібні. Як виглядала би наша армія без волонтерської допомоги? Та чи приніс жаданий мир і спокій другий Мінськ? Лише реальні історії справжніх героїв. Не пропустіть. Такого не було від самого початку кровопролитної війни на Донбасі. Ми тихонько собі працювали, особо нікому не мішали, не створювали головної болі. Один із найбільших волонтерських фондів, що зібрав на армію понад 75 мільйонів, просто виганяють на вулицю. Прийшли хазяєва, сказали, піднімаємо в півтора разу вам плату, потім мені сказали, поговоримо, а потім, коли прийшло час говорити, мені сказали, ні, як би, ну, до свидання. Формальна причина – грибок у будівлі нібито негайно потрібен ремонт. І хоча з юридичної точки зору орендодавці абсолютно праві, погодьтеся, складно уявити подібний сценарій розвитку подій у найгарячіші дні війни або ж у перші місяці після Революції Гідності. По слухам, говорять, що вони просто не хочуть тут волонтерів, тому що вони бояться, як би там що не случилось. Цікаво, що боятися волонтерського сусідства люди почали саме у той час, коли стало зрозуміло. Полум'я війни локалізовано, а російські танки у Києві – не більш ніж вигадка хворого російського політика. Танки двигаються на Київ! Можемо за сутки вас окупувати. Ця примарна безпека, що остаточно закарбувалася у головах людей після другого раунду мінських, виплодила логічний висновок. Волонтери більше не потрібні. Я хочу подякувати волонтерам, які віддавали останнє. І без цього внеску ми б все рівно перемогли. І дійсно, чомусь уже не потрібні. Люди, як це популярне таке словосочетання, не устали від війни. Як будто пацани на фронті не устали. А вони не втомилися. Іноді здається, що ці хлопці не знають ані слова втома, ні слова страх. У нас тут на передовій, кожен день це вже бой. Днем ти готуєшся, кушаєш, подотаєш себе морально, що на вечір у тебе буде обстріл. Цей кремезний вояк разом зі своїми побратимами стоїть тут, у полі, при нестерпних мінус 25. І, незважаючи ні на що, будь-який момент готовий дати відсіч. У нас участок, виходить, де дуже сильно воюють. Ділянка, про яку каже військовий, передові позиції наших армійців у Донецькій області. Тут не з чуток знають про всі переваги перемир'я. Сьогодні з мінометом СПГ працювала, слышали 120-й міномет. Йому підійшло б якесь погрозливе псевдо, але побратими кличуть його просто кот. Попри молодий вік, він уже родний. Тож саме від кота на цій непростій ділянці фронту залежать десятки життів. Стараємося відповідь давати і стрілкове оружие, але якщо вони вже починають крупнокалиберним стріляти, то приходиться приміняти крупнокаліберні пулемети. Він тут, під обстрілами, на холоді, під постійною загрозою проникнення ворожих диверсантів. У той час, як удома на нього з нетерпінням чекає
любляча родина. Вечером звонит, ну, извини, дорогая, я делаю чуть позже, ночью там перезвоню, потому что, ну, вот, накрывают. Для сепаров не писано перемирие. Каже, что саме заради них, задля їхнього спокою, він і стоятиме до останнього. І обов'язково обіцяє, повернеться додому живим і з перемогою. Скоро ли этот перемирие достанется? Ну, вот лично моє мнение, оно будет тогда, когда ми повністю візьмемо контроль над українськими границями. Проте вже сьогоднішній вечір для кота і його побратимів міг стати останнім, якби не прилади від волонтерів. От сьогоднішню ДРК-групу якраз допомогло встановити, що чоловік смотрел в ночник. Якщо б він не смотрел би в ночник, ця група могла б зайти вбити людей моїх. Прилади для нічного бою – найнагальніша потреба нашої армії. І Міноборона ними не забезпечує. Без тепловізорів наші бійці з настанням темноти перетворюються на десятки тисяч екіпірованої, проте смертельно сліпої здобичі для доброозброєних сепаратистів. Продовжуючи розповідь про волонтерську допомогу, серйозний військовик із особливим теплом згадує про ще один, не менш значний волонтерський привіт. Нам прийшла посилка, ми відкрили, а там був, ну, кульок такий завернутий, ну, записка від бабушки. І в кожному там ще в кульочці було замотано ріс, гречка. От мужики серйозні, от реально вони почали плакати. Віддала останнє. Тих самих принципів дотримується і киянка Тетяна Анатоліївна. Там не вистачає на сітку денег, маскировочне і так далі. Ну, скільки є, збросила на карточки. Бабуся – справжня патріотка. Відстоявши Майдан, побувавши у самообороні Нивок, вона продовжила допомагати нашим хлопцям. Але тепер уже тим, які на війні. Своїм онукам і дітям, як вона їх лагідно охрестила. Ну, помагати же – це радість. Ну, разве ж не так, ви що? И если своим детям, внукам помогаешь, ну как иначе? Иначе ж просто невозможно. Її пенсії катастрофічно бракує навіть на оплату комунальних послуг. Проте заради онуків вона, колишній інженер-фізик, наразі робить масажі, аби хоч якусь копійчину надіслати хлопцям. Це наші люди, вони нас захистили. Ми спокійно живемо. Вот этим ребятам надо, вот этим вот семьям. Помагати треба. І дійсно, хлопці на передовій досі потребують нашої з вами допомоги. Адже мінські домовленості для сепаратистів не вартують навіть того паперу, на якому написані. На початку війни ми одягли та взули армію. Наразі ж нашим захисникам потрібні очі, від яких залежить їхнє життя та наш мир. Тепловизор он себе сам не купит. Средства там прослушки на бригаду там нет. Беспилотник нет. Как бы, ну, от этого зависит жизнь, а термобили. Якщо ми опустимо руки, то війна може перекинутись і на поки не вражені війною території. Благополучие в Києві і курс долара і многое другое зависит от ситуації здесь. За час підготовки сюжету, завдяки таким патріотам, як Тетяна Анатоліївна, які досі не опустили руки, наші волонтери таки знайшли собі новий дім. Проте оренда коштує недешево – 12 тисяч гривень на місяць. А це чималі гроші, які могли б щомісяця йти на армію. Зазвичай волонтери допомагають військовим. Проте всупереч цьому правилу військовослужбовці з 34-го батальйону 57-ї бригади Збройних сил вирішили зробити навпаки і допомогти благодійникам. На цьому прапорі герої, які незабаром знову вирушать на передову в самісіньке пекло, залишили свої побажання. Просто, щиро, відверто. Те, що у воїнів на душі. Ми від особового складу 34-го батальйону, від себе особисто, дякую нашим волонтерам, які нам допомагають.